Сьогодні у кіноконцертній залі «Ювілейний» херсонцям показали дог-шоу та виставку дитячих малюнків, на яких юні художники відобразили своїх домашніх улюбленців або мрії про них. Такий захід організація «Гранд Дог» проводить в Херсоні вдруге. Олександра Поліщук тренує собак. Сьогодні прийшла з собакою на ім'я Келпі. У нас дресировка собак. У нас дресирують собак на слухняність для охорони різних трюків. Дуже важливо навчитись знаходити спільну мову зі своєю собакою. Це зараз дуже важливо, тому що беруть собак люди, які не розуміють, що собакою не можна керувати як пультом від телевізора, а вона чогось хоче. І це вміння потрібно людям дати, щоб вони навчились розуміти власну собаку. Михайло не має власної собаки та дуже їх любить. Вже не раз виступав на показах. Я з дитинства виріс з собаками. У мене було дві собаки. Це московська сторожова та бельгійська вівчарка. Я з дитинства полюбив собак. Та у мене зараз нема своєї собаки, але я дуже її хочу. Дар'я розповідає, що готувалася до шоу разом з французьким бульдогом Джиммі. Це моя собака породи французький бульдог, Джиммі звуть. Сьогодні ми виступали на сцені. Джимка катався на скейті, робив зайку, потім виступав в показательному виступленні. А мене звуть Даша, мені дуже подобається займатися цим з собаками. Ну, я дуже люблю собак і займатися ними. Наталія Дорошева також взяла участь у шоу. Говорить, її собака не має породи, та це не заважає виконувати команди. Собаки год і сім. Собаці рік і 7 місяців. Її звати Ера. Породи вона не має. Я її взяла на стайні. Це було кохання з першого погляду. Яка вона виросте, я навіть не уявляла. Вона була чорна, звичайне цуценя. Бачите, кохання зробило неможливе. У конкурсі дитячих малюнків взяли участь близько 100 художників. Поліна сьогодні отримала нагороду. Його звати Рекс, я його сама придумала. У нього дуже трагічна історія. Його викинули на вулицю, коробці, а одна дівчинка його підібрала і виховала. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.